Називається сам вірш «20 років». Так, до речі, називається пісня. І цей вірш, я вам хочу сказати, ми його виставили в інтернеті, в соціальних мережах, і він набув такої шаленої популярності, що його публікують найбільших, наприклад, от, ну, так поділюся з вами. Мені дуже це приємно, що це такий вірш нашого земляка. Я думаю, ви також зараз з ним порадитесь. Його публікують найбільші групи, наприклад, ВКонтакті, група «Українська революція», яка налічує 650 тисяч підписників, учасників групи. Її там опублікували. В «Однокласниках» з «Гурівської правди» її републікували на свої стіни. 1500 простих людей републікували. Дуже глибокий і проникливий вірш. І на цей вірш його автор поклав і музику. І ви зараз почуєте цю прекрасну пісню і дуже жалісливу, яка в нинішніх умовах українця не може залишити байдужим. Отже, пісня «20 років» від Олега Зазулі та вокально-інструментального ансамблю «Лінія вогню». Це наш ансамбль районного будинку культури. Поїхали! Правда.
мою любов, що ти зберіг, веде обіг за щастя і свободу. І хрестик твій матусин оберіг, і з орденом вручив мамі сходом. І хрестик твій натільний оберіг, і з орденом вручив мамі сходом. Спочинь, солдат, вже рани не болять, а ворога відкинуть на висотні. Над обелістом верби зашумлять, між татами різниця 20 років. Над обелістом верби зашумлять, між татами різниця 20 років. Пам'ять їм присвячується.